Вітаю всіх глядачів. Це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. І в цьому випуску, в цьому огляді будемо говорити про те, які мають права пасажири на українській залізниці у випадку запізнення потяга до певної станції. Отже, почну з того, що розкрити цю тему мене спонукав випадок, з яким я зіткнувся, власне кажучи, сам. Це відбулося не так давно, коли я їхав потягом сполученням Тернопіль-Київ, потяг класу Інтерсіті. Після прибуття потяга до Києва я подзвонив на гарячу лінію Укрзалізниці, повідомив про те, що я їхав у поїзді сполученням Тернопіль-Київ, який запізнився на 20 хвилин, і хотів дізнатися, якою можу отримати компенсацію у цьому випадку, оскільки спізнення поїзда завдало мені певних незручностей. Через певний час мені подзвонили з гарячої лінії Укрзалізниці, повідомили про те, що я не маю права на якусь компенсацію у цьому випадку, оскільки потяг запізнився лише на 20 хвилин, і більше того, перевізник виконав свою роботу, він доставив мене до кінцевої точки, яка вказана у квитку. І також є ще один цікавий момент: якби я мав пересаджуватися на якийсь інший поїзд і спізнився на цю пересадку, то тоді б Укрзалізниця вже б розглядала якісь мої звернення і вживала відповідних заходів в цьому випадку. Після того, як я проаналізував всю цю інформацію, я вирішив звернутися до Держпродспоживслужби, до головного управління в місті Києві, Державної служби захисту прав споживачів, і там мені після цього, звичайно, дали відповідь. Отже, у відповіді управління захисту прав споживачів було написано наступне. Правила перевезення залізничним транспортом не передбачають повернення коштів за використаний проїзний документ. У той же час, частиною 4 статті 10 закону про захист прав споживачів передбачено, що за наявності в роботі або послузі істотних недоліків споживач має право вимагати розірвання договору та відшкодування збитків. Разом з тим, послуга із перевезення була надана у повному обсязі, що не дає підстав вимагати повернення коштів за проїзний документ. Але я можу звернутися до суду, що передбачає Цивільно-процесуальний кодекс. Разом з цим, у листі є ще один цікавий абзац, в якому йде мова про те, що коли виконавець певної послуги не може почати її виконання або затримує виконання через певні причини, і цей термін затримки становить один день, або можна враховувати в годинах, то тоді можна вже вимагати якоїсь компенсації або розірвати договір надання послуги і вимагати повернення коштів. Частина 5 статті 10 закону про захист прав споживачів передбачає сплату пені, якщо виконання роботи або послуги затримується з вини виконавця. Пеня сплачується у випадку, якщо виконання послуги затримується на день або годину. У випадку із запізненням поїзда час виконання послуги визначено саме у годинах, розмір пені становить 3% від загальної вартості послуги. Судячи з тлумачення закону, яке надали фахівці у сфері захисту прав споживачів, пасажир має право вимагати від залізниці сплати пені, якщо поїзд запізнився на годину та більше. У світлі цієї теми хочу нагадати один випадок, коли юрист намагався отримати від Укрзалізниці компенсацію за спізнення поїзда на 3 години. Позов до суду подав Максим Щербатюк, юрист Української гельсінської спілки з прав людини. Він зажадав від Укрзалізниці компенсувати незручності, що виникли у зв'язку із запізненням поїзда Інтерсіті Плюс Харків-Київ. Але у суді першої інстанції представники Укрзалізниці зуміли переконати суддю, що квиток, який дає право на проїзд, не є доказом того, що людина їхала в поїзді. Тоді у квитках ще не вказували прізвище пасажира. Натомість потрібно було мати завірний акт начальника поїзда. Тож рішенням Солом'янського суду міста Києва було відмовлено у задоволенні позову. Проте апеляційний суд столиці скасував рішення суду першої інстанції, зокрема визначив, що ненадання позивачем посвідченого акту начальника поїзда не може бути підставою для відмови у стягненні різниці вартості квитків, оскільки такий акт позивач не отримав не зі своєї вини, а з вини працівників поїзда. А також на користь позивача суд стягнув з перевізника 99 гривень 24 копійки різниці вартості квитків.
Отже, як бачимо, пасажири можуть захищати все-таки свої права через суд, але у випадку запізнення поїзда, я вважаю, що не варто доводити справу до суду, потрібно просто визначити у законодавстві чіткі критерії і розміри компенсації, які має право отримати пасажир у разі запізнення поїзда, оскільки подібні випадки все-таки не є сферою судових органів, вони повинні розглядати більш серйозні справи, тим більше, що подібні дрібні випадки лише зайвий раз завантажують судові органи. І в цьому випадку я якраз розробив проєкт листа до Міністерства інфраструктури з пропозиціями внести зміни до існуючих правил перевезень на залізниці і включити туди чітке роз'яснення, в яких випадках пасажир має право на отримання компенсації і розмір цієї компенсації. Мова йде не лише про спізнення поїзда на одну годину, там є навіть і більш-менший час, оскільки будь-яке запізнення може завдати незручностей людям, які подорожують залізницею. Проєкт листа розміщено на каналі «Залізні магістралі» у розділі «Обговорень». Ви можете долучитися до цієї дискусії, внести свої пропозиції, і вже після завершення обговорення ми з вами сформуємо кінцевий варіант листа, і потім він відправиться до Міністерства інфраструктури. У підсумку почитаємо, якою буде реакція відомства, і чи дійсно воно хоче, щоб українці мали комфортний залізничний транспорт, а у випадку надання неякісних послуг мали чіткі можливості захищати свої права і вимагати отримання компенсації у певних випадках, оскільки будь-яка неякісна робота повинна бути компенсована. Бажаю всім гарних подорожей залізницею, щоб ваші потяги ніколи не запізнювалися, ну і, відповідно, гарного настрою.